Навесні хочеться мати гарний вигляд і обирати зручний одяг, у якому буде тепло. І плащ стане чудовим вибором кожної модниці, він здатний доповнити стильний образ і зігріти в прохолодні дні. Ми розповімо, які плащі будуть у моді навесні 2023 року. Класичний плащ. Не виходять з моди класичні плащі, які чудово пасують жінкам будь-якого віку. Такі плащі мають бути бежевими, у коричневих або чорних відтінках. Довгий плащ. Багато дизайнерів продемонстрували в нових колекціях луки з довгими плащами. Такі моделі мають екстравагантний, досить незвичний вигляд. У клітинку. Цей принт підкорив багатьох модниць і залишається актуальним у новому сезоні. Сміливо вибирайте на весну 2023 року плащі в клітинку. Плащ Макінтош. Такий верхній одяг відрізняється вільним кроєм, наявністю відкладного коміра, однобортного ряду гудзиків і потайної застібки. Шкіряний плащ. Навесні 2023 року в моду входять шкіряні спідниці, сукні, піджаки, сорочки і плащі. Обирайте як короткі, так і довгі моделі. Вони можуть бути не тільки класичного чорного кольору, а й яскравого червоного, жовтого або пастельного. Оверсайз. Якщо ви любите міський стиль, доповніть його вільним і об'ємним плащем. Поєднуйте плащі спокійних відтінків з яскравим нижнім одягом і навпаки. Прозорий плащ. Багато дизайнерів у своїх колекціях показали плащі-дощовики, які будуть прекрасною альтернативою парасолькам. Моделі виконані з легкого пластичного матеріалу, при цьому вони доповнять ваш образ. З деніму. У сезоні весна 2023 року в моду повертаються джинсові предмети гардероба, це ж стосується і плащів. У пастельних відтінках. У модному сезоні весна 2023 року актуальним буде лаконічний аутфіт. Тому можете сміливо вибирати плащі в бежевих, персикових, пудрових відтінках.